Сидіть, будь ласка, на одній нозі. Ні, просто намагайтесь постояти на одній нозі. Одній підніміть, а на одній постійте. Які у вас відчуття? Скажіть. Доторкніться до мого пальця, будь ласка. Це все, покладіть. Як лінія? Така. Хочете зрушитися? А тепер я вас попрошу на п'ятках по кружочках пройти. Стільки на п'ятках. Ну, майже як насправді я мав якийсь алкогольний стан сп'яніння і насправді не бачив дистанції, як насправді було, як я реагував на всі ці речі. І дуже тяжко було якісь тести проходити при цьому. Дійсно, в таких окулярах я не міг реагувати якось правильно, і все почало розпливатися перед очами. І... Це, так мовити, вперше, це тренінг, який називається «Випробуй у безпеці». Дані окуляри до нас приїхали з Києва, і, відповідно, ми зараз, це був перший пробний, так би мовити, тренінг, і надалі будемо проводити подібні заняття з іншими учнями автошкіл для початку, а надалі вже будемо намагатися впроваджувати це не тільки, можливо, для учнів автошкіл, а будемо залучати водіїв. І вони імітують приблизно стан сп'яніння, який відчуває людина, випивши 300 грам горілки. Ми отримали їх з Києва, вони до нас надійшли з Києва. Звідки вони саме приїхали, чи з міністерства, чи ні, я не можу сказати, але наразі у нас поки що одні окуляри, в принципі, їх буде достатньо для нас.